10 негритят сдавали на сесію фізико-технічного інституту. Да? А, так, значить, минулого разу ми завершили на тому, що ви розглядали полінаміальне порівняння ось такого виду замодуваного степені простого. І ми довели цілу теорему, що якщо у вас є x0 розв'язок порівняння за модулом P і похідна нашого поліному на точці x0 не поділяється на P, то з кожного розв'язку xk за модулом P в степені k одержується однозначно розв'язок за модулом P в степені k плюс 1. Одержується він шляхом додавання до xk оцього модуля, помноженого на спеціальне число t, яке є однозначним розв'язком порівняння за модулом P, який лінійний, взагалі кажучи, бо ж це і ось це константа. Це звичайне ділення, тому що це число буде ділитись на P в степені K, ну і маємо лінійне порівняння. Це ми довели цю теорему. І вона нам каже, що якщо ми можемо розв'язувати ось такі порівняння, і якщо виконується ось ця умова, то один розв'язок за модулом P дає один і рівно один розв'язок за модулом P в степені альфа для довільного альфа. Тобто, якщо ми тут маємо два різні класи лишків, що є розв'язками, то будемо мати і за довільним степенем P рівно два класи розв'язків. От. Але є в нас неприємні випадки, коли ось ця умова не виконується. Відповідно, там буде все зовсім інакше. Ось. Теорема 2, так? Так, я ще минулого разу змінив систему позначення, в принципі, спеціально не відобразив, тому зараз буду намагатись все це відтворити. Так, значить, якщо у нас знову таки f, це полінам з цілими коефіцієнтами, і x0, це таке розв'язок порівняння f від x дорівнює 0 за модулом p. І при цьому похідна нашого полінома в точці x0 поділяється на p. То маємо дві можливі ситуації. Так. Так, ще треба щось вписати. Так, і маємо xk. Це розв'язок за модулом P в степені k. Який побудовано з x2. Ну, так, як ми будували розв'язки у попередній теорії. Так? Значить, тоді, якщо наша функція в точці xk поділяється на p в степені k плюс 1, ні, краще, якщо не поділяється на p в степені k плюс 1, то це порівняння не має розв'язків за модулом p в степені k плюс 1, ну і відповідно за усіма більшими степенями. Якщо це число поділяється на f, ну, на p в степені k плюс 1,
то розв'язками цього порівняння будуть усі можливі числа ось такого виду. Згадайте, як лінійні порівняння розв'язуються, так? Там є перший випадок, да, коли число коефіцієнт 3х взаємно прости з модула. Так. Ну, це певний еквівалент цієї умови. Так? Якщо ви від функції x плюс b візьмете похідну, то то буде a. Так? Для простого модуля a не повинно ділитись на p, тоді у вас буде однозначний розв'язок. Так. Ось. І цей розв'язок можна, ну, протягнути не тільки для лінійних порівнянь, але з простого модуля на дорівнювання. А далі, якщо у вас А поділяється на П, так, то там буде два випадки. Або у вас взагалі не існує розв'язків, так, або розв'язками будуть багато різних чисел. От, власне, от, тут такі самі три випадки, ну, лише умови. Доведення. Тут мова займає більше місця, ніж доведення, власне. Ми будуємо, ну, знов таки, розв'язок за модулем k плюс 1, як розв'язок за модулем k плюс p в степені k помножено на якесь число t, ну, де t пробігає в інтервалі від 0 до p мінус 1. Тому шукаємо. От. Знов таки ми можемо взяти f в точці xk плюс 1, це буде f в точці xk плюс p в степені kt, і розкласти це поліном за розкладом Тейлора. От. У нас буде f від xk плюс похідна в точці xk умножена на p в степені kt. І плюс наступні доданки, в яких це число буде там у квадраті, у кубі і так далі, відповідно поділятися на першу степені k плюс 1, так? От. Тепер, якщо я беру все це за модулом p в степені k плюс 1, то ці доданки зникають, як і в попередньому випадку, але цей доданок зникає також. Тому що похідна в точці xk буде вести себе як похідна в точці x0, вона буде поділятися на p. І відповідно буде тут подільність на p, а тут ще на p в степені k, відповідно воно у добутку буде ділитись на p в степені k плюс 1. Так, тобто ця байда поділяється на p, відповідно це все поділяється на p в степені k плюс 1. У минулому випадку, в попередній тарелі, цей доданок не зникав. І ми могли шукати t. А тут він зникає. Яке взагалі від Т не залежить. Воно або виконується для усіх Т, або не виконується для усіх Т. От. І якщо ми вимагаємо, щоб xk плюс 1 був коренем, тобто f від xk плюс 1 повинно бути нулем за модулем p в степені k плюс 1, то звідси випливає, що і це число повинно бути нулем за модулем p в степені k плюс 1. І тому ми кажемо, що якщо ось це число не поділяється на p в степені k плюс 1, так, тобто воно не є нулем за цим модулом, то у вас це співвідношення ніколи не виконується. У вас ось це число для будь-якого, да, числа такого виду буде не нулем, відповідно розв'язки у вас існувати не буде. А якщо ця умова виконується, то в це співвідношення входить довільне число такого виду для довільного значення p. Відповідно, всі такі числа будуть коренем.
Мен? От. Ну і от цими двома теоремами, ось цією попередньою, так, ми накриваємо усі можливі випадки, які є. От. І розв'язування полінеміальних порівнянь зводиться до того, що спочатку ми їх розв'язуємо за простим модулом, так, знаходимо усі корені, а потім з цих коренів починаємо вибудовувати корені для того степеня P, якого нам потрібно. І ці корені будуть або однозначно вибудовуватись, якщо нам пощастило з самого початку, або неоднозначно, тобто у вас буде розгалуження, так, оцінки під класи. От. Або ми в якийсь момент взагалі встановимо, що коренів немає, і можна далі не шукати. Так? Але тут, скажімо, ось це порівняння може мати там три корені, так? Один з них буде однозначно вибудовуватись, один буде надавати вам всі завжди розгалуження, а третій не дасть жодних коренів подальшого. Тобто такі ситуації можливі. Ну, це залежить від того, яке значення похідна приймає в певних точках. Ме? Ну і от в мене навіть приклад виписаний, як воно зв'язується. Так, я з вашого дозволу витру цю дошку, бо ця мені знадобиться. Приклад. Всього лише три можливі варіанти, і не важко переконати, що 4 не є коренем, а 4, пашечки, 0 не є коренем, так, у виданні 0 плюс 0 плюс 4, так, за модулом 3 це одиниця. А одиниця дає нам 1 плюс 7 плюс 4, 5 плюс 7, 12, 12 ділиться на 3, то ми маємо 1. І третій варіант – це двійка, ну або краще мінус одиниця, бо буде тоді 1 мінус 7 плюс 4. Це 5 мінус 7 – це 2. Це на 0 за модулом 3. Тобто тупим перебором знаходимо, що за модулом 3 існує лише один розв'язок – це х0 одиниця. Так? Дивимося, чому дорівнює вихідна одиниця. Це буде 4 плюс 7. Це 11, і відповідно це буде мінус 1 за модулом 3. Похідна в точці 1 не дорівнює 0. Відповідно з цього розв'язку ми побудуємо один єдиний розв'язок за модулом 27. Ну, понеслась. Значить, за модулом 9. Так. У нас розв'язок х1 буде мати форму х0 плюс 3 помножене на t1. На t1. В цій системі запису, так? От. Число t0 знаходиться з цього співвідношення. Значить, воно буде виглядати у нас як похідна в точці 1 помножена на t0. Це буде мінус значення функції в точці 1 поділити на 3. Так. Тут модуль 3, бо за модулом так, простим звичайно. Похідна в точці 1 – це мінус 1, ну, 3, як я буду написати, так?
А, значення функції точці 1 – це 12. Щойно ми це обчислювали так. Це буде 12 поділити на 3 – мінус 4. Так. А мінус 4 – це? Мінус 1. Ну, також двійка за модулем 3. Постигайте взагалі. Я не понял, откуда у нас взялось три знаменателя. При степени k? А у нас там единица? А тут, якщо модуль 9, це у нас 3 в степені k плюс 1. Так? Тобто у нас був розв'язок за модулом 3, так, k дрібні 1. Переходимо до наступного. Так. Ну, я кажу, ну це попередня теорема. Насправді обидві теореми, вони конструктивні. Вони не просто стверджують, що розв'язки існують, вони показують, як їх обчислювати. От. Так, ну що тут маємо? 2t0 дорівнює 2. Двійка з трійкою взаємно прості, можна на неї скоротити. Відповідно, t0 дорівнює 1. Перевірка. t0 дорівнює 1. Співпало. Ось. А відповідно? Воно равно 1 або конкурентно 1 по модулю 3? Ну, нам t0 – це число в інтервалі від 0 до мінус 1. Mm. Тобто ми не розглядаємо як лише, бо нам потрібне число. Тому t0 – це просто одиниця, а x1 відповідно буде одиниця як x0, плюс 3 помножити на одиницю, буде 4. Ну і це за модулем 9. Сходиться. Тепер переходимо до модулю 27. Так? Тепер у нас кадр рівнює 2. Значить, знову ми шукаємо розв'язок x2 у формі x1 плюс, тепер p в степені k це буде 9, так? Помножити на якесь число t1. Так, число t1 знаходиться з порівняння t1 у точці x1, відповідно, тобто буде похідна у точці 4 помножена на t, буде мінус значення функції у точці 4, поділене на 9, за модулом 3. Дуже просто так. Так, ну ми ж там завжди, у нас було порівняння за модулом p в степені k плюс 1, ми його ділимо на p в степені k. Там завжди залишається за модулом p. Ну і те в нас число від 0 до p мінус 1, то там немає сенсу розглядати інші якісь варіації. Так, ну що, з чотирьом. Так, що мені кажуть попередні розрахунки? Що ось це дорівнює 263, а ось це дорівнює 288 поділено на 9. Мінус. Ну, мінус. Ну, ви зрозуміли, так? Важно, звісно, то. Да, так, направо. Та правда. Приємно мати свій калькулятор, так? Так, але тепер треба це все взяти за модулом 3. Так. Так, тут остача 2. Здравствуй, ознака діління Паскаля. Ну, сума цифр дорівнює чому 11, так? От. А 289, о, так, це поділити на це. Здається, мінус 32. 9 на 2 – 18, 9 на 3 – 27. Так. От. Але ну, мінус 32 – це там найближче 33, так? То це мінус 1. 2 і... Ну, якщо ми мінус 32... А, ну це просто одиниця, так. Це мінус 2 – 33, а теж ми одиницю, так. Значить, тому маємо 2t1 дорівнює одиниця за модулем 3. Ну і тут краще вже перебором, t1 дорівнює 2. Відповідно, x2 тоді буде x1 – це 4 плюс
9 помножити на Т1. 18 плюс 4 – 22. За модулом 27. О, ну це і є розв'язок нашого рівняння. То есть только последнє число, не? Ну, це не число, це послишки. Да. Так. Але так. Ну, через те, що в нас за модулом 3 існує лише один розв'язок, і похідна в цьому розв'язку не дорівнює нулю, власне, за модулом 27 буде лише один розв'язок. Якби в нас тут було два розв'язки, то ми б з них побудували дві окремі гілки відповіді, так, за модулом 27. М'я. Ну, бачите, що воно вже стає трохи напряжено. Тобто це обчислення. Я відчуваю себе Майкрофтом Холмсом. Це біганина, ми не для цього Шерлок. Так. М'я. Добре. Тоді тут можна підвести риску і ставити на паузу.